Біля 3 години ночі, 13 квітня 2025 року, у селі Миколаївка Авідіопольської селищної територіальної громади відбулось загоряння даху будинку. Рятувальники біля 4:30 пожежу ліквідували повністю. Внаслідок пожежі вогнем знищено дах житлового будинку на площі близько 90 метрів квадратних. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються. Загиблих та постраждалих немає. Роман Вершинідзе, Альтернатива.орг.